Дорогі українці і українки, завершиться ще один тиждень цієї війни і наших активних дій, нашої оборони. Від початку лише цієї доби вже близько 60 боїв. Найбільш інтенсивно Авдіївський напрямок, також Бахмутський, Мар'їнський, Куп'янський, Південь нашої держави. Було більше ніж 50 російських обстрілів тільки із реактивних систем залпового вогню, а ще десятки авіаційних та ракетні удари. За один цей день російські нелюди обстріляли понад 100 міст-містечок наших сіл українських у 9 областях від Чернігівщини до Сумщини, Миколаївщина, Кіровоградщина, наші області. Особливо жорстокі російські удари по Донеччині. На жаль, є поранені, є загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких. За весь цей терор Росія буде відповідати і повинна відповісти. Без рішень Москви про початок цієї агресії, цього терору були б живі зараз тисячі і тисячі людей. І тому так важливо притягти Росію до повноцінної, справедливої відповідальності на усіх рівнях. Навіть індивідуальному, щоб кожен воєнний злочинець відповідав, кожен терорист. І на рівні всієї держави-терориста, її активами і можливостями. Росія повинна відчути і запам'ятати назавжди, що найбільше від агресії втрачає саме агресор. Я вдячний кожному, хто наближає відповідальність Росії всіма способами, і воєнними, і санкційними, і юридичними, і політичними. І ми вже визначили наші українські пріоритети на наступні тижні, чітко бачимо завдання і по пакетах, які посилять наші позиції на фронті, і по політичній взаємодії з партнерами, і по тому, що потрібно для фінансової стійкості України. Особливий напрямок – це Євросоюз, відносини з найближчими сусідами. Ми готуємо більше взаємодії та нову комунікацію, нові важливі перемовини. Я вдячний усім, хто так само вірить зараз, що російський терор має програти, як і торік, і в 22-му році. Усе, що посилює Україну та захищає наших людей, додає міцності кожному в Європі, кожному в світі, хто цінує міжнародне право. Усе, що послаблює Росію, повертає війну додому в Росії, додає стабільності міжнародним відносинам, рятує світ від ще більших криз. Я дякую всім, хто воює та працює заради України. Я дякую всім, хто рятує життя українців. Слава Україні!